Україна передала Росії з ядерної зброї приблизно 100 тонн високозбагаченого урану і скільки ж плутонію. Тому за навіть мінімальними оцінками ми передали Росії більше ніж на 100 мільярдів доларів ядерних матеріалів. 100 мільярдів доларів. Це фантастична сума навіть на сьогоднішній день для українського бюджету чи для і коли я ж кажу, коли я про ці всі речі говорив Кравчуку, я називав суму, це навіть в пресі я її оголошував, що за тактичну зброю, яку вивезли без нашого дозволу, до речі, ми повинні вимагати, бо я ж вів переговори з Росією, ми повинні вимагати 10 мільярдів, як мінімум, доларів за це. Знаєте, що мені Кравчук сказав? Ти що, божевільний? У нас бюджет 10 мільярдів, а хто ж нам дасть такі гроші? Ну, оце розуміння секретаря ЦК КПСС, що таке національні інтереси і що таке народна власність. Оце на такому рівні довелося тоді працювати із тим так званим керівництвом української незалежної держави. А те, що сьогодні нас бомбардують Ту-95 і Ту-160 з України, ви знаєте це чи ні? Це все було передано нашими доблесними Міністерством оборони, Шмаровим, який керував Міністерством оборони в той час, передано Росії, причому безкоштовно.